Друзі, вітаю вас! З вами Юлія Дмух, і сьогодні я хочу познайомити вас з дуже цікавою особистістю, талановитою художницею Альоною Кузнєцовою. Альонушка, доброго вечора! Доброго вечора! Дуже рада, що ти прийняла наше запрошення прийняти участь у виставці «From Ukraine with Love» тут, у Копенгагені. І я дуже рада, що ти, незважаючи на відстань, ти приїхала саме з Ірландії до нас. Дякую. Так, так, Юлія, дуже рада, що я також тут нарешті дісталася. Так, так, і можемо тут бути і все подивитися, відчути. Так, це наш перший крок, скажімо так, тут в Копенгагені. Ми хочемо знайомити данців, і не тільки данців, європейців з українським мистецтвом. І я хотіла би з тобою поговорити, просто познайомити людей з тобою більше як з особистістю, як з творчою людиною, тому що твої роботи, вони дуже цікаві, і люди їх, ну скажімо так, вибирають як фаворитів, так? Ми їх покажемо також, але спочатку, ну, хотіла би спитати тебе, скажи, будь ласка, зараз дуже важкі часи для нашої країни, ти вирішила прийняти участь в цій благодійній виставці, тобто частину коштів від проданих робіт ми відправляємо в нашу країну, на допомогу Україні. Скажи, будь ласка, чи ти вже після початку таких активних воєнних дій, ти щось сама створила, чи це всі роботи, які були написані до 24 лютого? Ці роботи, які беруть участь у цій виставці, насправді були зроблені до війни і взагалі до 22-го року. Без виключення. Тут 4, здається, 5 робіт на цій виставці. Серія «Смуги» і ще «Стосунки з образом 2». І ці роботи, так, вони попередніх серій, і просто завдяки багатьом людям, завдяки посольству Данії, України в Данії, і тобі, і Ірі, і Каті. Взагалі я дуже вдячна всім тим, хто доклав зусиль, щоб вони тут опинилися в Копенгагені. Ось, а взагалі, що, якщо казати, що після війни, то так, там було дуже різноманітне в мене, якби, і можливості, і такі цикли, і час змінювався. Спочатку я робила дуже такі швидкі політичні плакати, насправді, перші, мабуть, місяць я була не вдома. І такої змоги щось малювати, і взагалі по відчуттям я хотіла більше щось робити, знаєш, швидке, таке на допомогу, інформаційно дуже багато працювали ми з чоловіком. Там через Інстаграм багато я людей передавала якби ці посилання на волонтерів, на збору коштів, інформаційно розповідала, давала багато інтерв'ю. І такі дуже швидкі політичні плакати робила, те, що могла зробити просто в основному на комп'ютері. Угу. Ось. Або тобто це діджитал такі були digital, роботи? Діджитал або акварельні, дуже такі невеличкі і швидкі, для аеророзвідки я також малювала. Для якихось, для NFT-проєктів, що ще, для якихось аукціонів, я вже, якщо чесно, збилася з рахунку, їх було, насправді, ініціатив таких арт, що от відразу-відразу краудфандингових дуже багато, можливо, більше 5 або 7. А скажи, будь ласка, а потім вже, коли я повернулася до майстерні в Київ, то десь вже в травні я почала нову серію робити «Квіти чи вибухи», і вона в процесі. Тобто вже кілька робіт готові, вже дві навіть на виставці в Києві зараз. Mm-hmm. Ось, великі такі, і я їх буду продовжувати по поверненню також. Дякую. А скажи, будь ласка, я просто знаю дуже багатьох творчих людей, і ти знаєш, більшість з них немає, до сих пір немає сил щось створювати. Кажуть, що руки опустилися.
І так далі. Тобто, ну, це дві таких крайності. Або починаєш швидко щось робити, або робити, да? Або допомогти, або впадаєш в такий трохи ступор. Скажи, а в тебе було, ну, був оцей період такого якогось, ну, я не скажу, ступор. Що зависання, да, ступору якогось, рефлексії якоїсь? Ну. Рефлексії є. Буде ще довго, як так сказала. Ступор був, мабуть, перший весь березень. Весь березень, тобто, і в цьому ступорі я також все одно намагалася щось робити, тому що до мене зверталися люди і щось навіть просили намалювати, і пропонували взяти участь у якихось благодійних краудфандингових заходах. Я просто себе, якщо чесно, весь цей березень я себе заставляла, тобто я примушувала себе. Ось, тому що розуміла, що я щось можу намалювати, що мені є що сказати, і це важко, і це взагалі дуже важко там 5 разів важче зосередитись, але я себе, ну, тобто, навіть через силу... Тобто це робота була над собою. Це робота, реально, так, це важче, але це було і... Ну, тобто, це такий зріст, як я це називаю, level up. Це, я думаю, що це на користь, так, навіть в таких умовах, якось зуміти щось, навіть маленьке зробити. Ну, а потім вже, якщо там трошки вже така пряма небезпека, вона стала далі, і вже було, звісно, легше і великі роботи, і до живопису повернутися. Тому що я розумію, що час іде, якби життя триває, і я художник, і саме прямий обов'язок, я би себе так вже влаштовувала. Художник за допомогою своїх робіт якраз і показує, що відбувається, і він може не тільки свої відчуття, а відчуття людей, яких він бачить, він також їх може передати. І це така, знаєш, історія в картинах, історія в творах. Да? Вона пишеться прямо зараз. І це становлення нашої нації, це теж історія, яка пишеться прямо зараз. Мені дуже подобається ось ця твоя серія Stripes, лінії, тому що так, ми дуже часто кудись їдемо. А для мене, бачиш, ти кажеш, що вона написана була раніше, але для мене, ну, мої відчуття, як я їхала з Бучі до Карпат, і ми так само їхали, проїжджали нашу мальовничу країну, да, і ось ці лінії, воно просто все змішується, зливається, але воно таке красиве і воно таке рідне. Я от дивлюся, і прямо мені, знаєш, серце співає, коли я на це дивлюся. Ну, це саме тому ця серія тут мені дуже це важливо, також вона, я вважаю, така пророча. Тому я тільки ж хотіла спитати. Я відразу, так, у мене насправді дві серії суто пророчі, вони були зроблені раніше, але зараз вони просто суперактуальні, вони більше ще розкрилися. Да. А ці волоски, це вже мій дуже довго тривалий проєкт, він десь з 2013 року насправді почався. І потім вже інтенсивно я повернулася у 20-му до нього. І я постійно документую цей пейзаж з вікна, тому що я часто пасажиром їду, ми подорожуємо з чоловіком по Україні, дуже багато подорожували взагалі за 10 років. І я постійно, це така медитація, подивлятися ці такі вдалі моменти. Тобто це робота з часом. Спочатку ти його якби колапсуєш, а потім, коли живопис робиш, ти його навпаки робиш до безкінечності, розтягуєш, сповільнюєш. І ми також їхали на початку березня з Києва у Львів, не з Києва, а з Білогородки у Львів. І ми також їхали цей маршрут звичний, який зазвичай там 7 годин триває. Ми його їхали 2 доби. Ти розумієш, наскільки воно сповільнилося те саме. І я відразу подумала, що цей пейзаж був дуже... знайомий, став дуже знайомий багатьом українцям. Да, зараз ця серія дуже актуальна. І потягом також є дуже схожі штуки, але ці самі машини, тому що тут цей відбійник вдовж траси. А скажи мені, будь ласка, ти кажеш, поверталася в Україну, поверталася в свою майстерню, а зараз ти приїхала з Ірландії. Ти туди поїхала, ну, надовго? Чи, ну,
я розумію, що це недоречне питання, наскільки ми хотіли б всі повернутися якомога швидше. Ні, але... так, насправді ненадовго, насправді в мене термін, я спочатку думала, що на 2 місяці поїду, зараз я вирішила ще продлити на 1, тобто на 3 місяці в цілком це арт-резиденція. І я отримала грант, тобто я подавала аплікацію влітку, не дуже відразу. Ти розумієш, спочатку я взагалі не думала про якісь резиденції, про те, щоб їхати з України. І в мене це не було якби якась нагальна потреба. Я дійсно хотіла залишитися з чоловіком і взагалі просто працювати далі. А влітку я вже подумала, що зараз багато дуже можливостей, можна податися на деякі з них. Ось, і мені пощастило, я отримала грант, і так співпало, що це саме в Ірландії, в Дубліні відбувається, і в мене зараз там досить вільна програма. Я також думаю над подальшими серіями, пов'язаними з війною, і вивчаю там і локальні контексти, дивлюся, що і в Ірландії, яке мистецтво. Дуже цікаво, насправді, так. А скажи, будь ласка, як Ірландія приймає нас, українців? Ірландія дуже добре приймає взагалі. Вони, ірландці, перше, вони дуже душевні, вони демократичні. Я маю на увазі, в них немає такого, знаєш, снобізму якогось. Вони дуже відкриті, дуже добрі. Ну, це реально майже всі люди, які взагалі. Тобто всі люди, яких я зустрічала, були класні. Тому що в них дуже схожа історія з українцями. Тому що незалежності. По-перше, в них був голод у 19 сторіччі. Вони знають, що таке голод. Це був прям жахіття, дуже серйозно. Дуже багато ірландців поїхали, іммігрували з Ірландії в 19 сторіччі. Потім вони повернулися, а потім в 20 сторіччі, в 1919-22 роках в них була війна з Великобританією. Тобто так. Великобританія також намагалася анексувати частину Ірландії, і вони також з імперією, можна сказати, боролися за свою незалежність. І вони зараз дуже добре розуміють українців, і вони дуже якби співчувають, допомагають, чим можуть. І у мене тільки позитивний досвід. Так. А скажи, будь ласка, ти там наших українців зустрічаєш? Я маю на увазі не просто вимушено переміщених осіб, а художників, майстрів, ти когось там ще зустріла? Знаєш, жодного художника українського, я не знаю. З моїх знайомих немає нікого з художників Ірландії взагалі. Так сталося. Це острів, і туди, знаєш, не так легко дістатися. Так, це ж є таком або паромом треба. І коротше, з моїх, тобто, це не лише мої просто, знаєш, друзі, а там і всі соцмережі. Мені нікого ще, на жаль, не потраплялося. У мене там таке досить такий. Самостійне життя. Я трошки знайомлюся з локальними також, там працівниками з арт-сфери, різними музейними працівниками, галеристами, художниками місцевими також, а українських не знаю зовсім. Як і інших просто українців локальних також насправді не знаю. А скажи, ще таке в мене питання. Ну, ти сказала, дуже багато можливостей для творчих людей зараз з України пропонується в світі. Просто поділися своїм досвідом. Ти шукала це просто в інтернеті, по якихось запросах, чи ти вже мала якісь запрошення, як відома художниця, і тобі просто самі резиденції тебе запросили? Ні, я просто шукала. Це мені, навіть це саме я не шукала, навіть прямо. Є просто насправді сайт ResArtist, наприклад, і там є дуже зручні фільтри, там можна знайти. Але саме цю резиденцію мені просто трапилося, я не пам'ятаю, де, скоріше за все, в Фейсбуці, просто, це популярна була підбірка можливостей. Ага. Як в Австрії дуже багато зараз художників, там, Open Office Ukraine, Artists at Risk, це моя організація так називається. Але в мене, не класична резиденція без чіткої програми і без обов'язкової виставки в кінці. Вона більш
вільна. Тобто вони дають це, можливість так, просто, прийти в себе і щось вже... Ну, вони якби і очікують, що ти будеш щось робити, да, але немає людини, яка буде тебе якби, контролювати. Супервізора немає, так, ну, не те, щоб контролювати, але куратора. Тобто і інших художників також, це самостійна резиденція. Добре, ще одне таке практичне питання. Ось ти працюєш, тобто вони тобі надають не тільки місце, де працювати і де жити, а що стосується матеріалів, ти їх сама маєш придбати? Так, матеріали самостійно там, ну, тобто вони просто дають стипендію, ага. І там ти вже розпоряджаєшся, як цими грошима, як ти хочеш. Так, ти можеш будь-які матеріали, можеш з собою вести, наприклад, матеріали можеш там. Ну, якщо така можливість є, я просто так, це питаю так. Для тих, хто, ну, я тут в Данії вже познайомилася з деякими митцями, і вони дуже талановиті, цікаві, і ну, мені б хотілося просто їм якоюсь такою порадою допомогти, тому я в тебе питаю. Я, ну, тут, якщо ми будемо порівнювати ціни, звичайно, на матеріали для творчості з українськими цінами, навіть якщо в Україні ціни зараз зросли, але тут просто космос. Що з Ірландією? Там теж високі ціни? Чи вони там, відносно... Там ж високі, десь там... Маленьке полотно коштує там 12 євро десь, плюс-мінус, ну, в професійному магазині, в такому спеціалізованому для художників. Ну, фарби. Олійна фарбочка також. Але я просто, у мене такий підхід, що я вирішила не дуже прям акцентувати на продакшені, тому що це потім ще й вести з собою, якось треба. Тобто, значно зручніше і якби... розумніше в таких резиденціях просто працювати з якимось дослідженням, з матеріалом, з текстом, з замальовками. Скетчі якісь просто робити. Так, думати просто за весь цей час, просто роздумувати і готувати ґрунт для подальшої роботи вже вдома. Я так вважаю. Ну, мене просто також це такий підхід подобається. Скажи, будь ласка, що тобі зараз надає сили і надає можливості відчути баланс, якщо ти його відчуваєш. Тому що, знаєш, роботи можуть бути різні, може бути така, знаєш, спонтанна, швидка робота, а буває, ну, буває така робота, яку ти починаєш, і ти навпаки сама себе як заспокоюєш. Да? От крім самої праці, крім самої творчості, що зараз ну, є таким ресурсним для тебе? Де ти черпаєш ресурси? Ну, ось подорожі, звісно, мистецтво, класні музеї, класні галереї. Ось сьогодні навіть була в Національному музеї тут, в Копенгагені. Чудово, дуже сподобалося. Так, дуже класна Національна галерея в Дубліні і ІМА, Irish Museum of Modern Art і галереї також є гарні на рівні. І нове місце, нові люди, тобто постійний розвиток, постійно, коли ти щось дізнаєшся, вчишся, не стоїш на місці і якби попри все намагаєшся якось робити крок за кроком далі. Ну, просто рух, він є якби тим мотиватором. І коли просто починаєш рухатися, коли просто сидиш і такий і думаєш, ну, що в мені таке, як би себе замотивувати, це не працює. А працює саме просто почати щось робити. І воно потім, воно сам процес тобі показує. Як снігова куля. Щось нове, так. І він тебе веде, якби вже в інші якісь простори. І це, і я знаю, що це завжди так. І просто на основі цього знання просто починаю. Я тобі дуже вдячна за нашу розмову. Бажаю тобі натхнення нам разом, українцям всім, бажаю найскорішої перемоги, бо правда за нами. І дуже вдячна, ще раз хочу подякувати, що ти погодилася. Дуже вдячна за твою роботу, за кураторську роботу. Це дуже класна виставка і я дуже рада, що тут беру участь.
Ну що, друзі, з вами була Юлія Дмух, Альона Кузнєцова. І чекайте, я повертаюся до цікавих інтерв'ю з талановитими українцями. І це перше інтерв'ю в Копенгагені. До нових зустрічей!